Шапаренко. Гармаш. Вівчаренко. Вівчаренко прострілює до штрафного майданчика. Забивати можна! І забиває Караваєв! Забиває Олександр Караваєв у ворота Фенербахче! У ворота своєї колишньої команди на 114-й хвилині! Сашко Караваєв відзначається забитим м'ячем. Він був на передматчевій прес-конференції. Він говорив, що для нього це особливе місце. Мірче Луческу каже всім заспокоїтися і працювати далі. Вівчаренко. Вівчаренко віддає передачу. Полум'яний привіт Ферзі Кадзіоглу. Це його м'яч. Багато в чому його м'яч. Так, могли центральні захисники перехоплювати. Але Ферзі Кадзіоглу не зіграв по своєму опонентові. І Олександр Караваєв забиває третій м'яч у складі київського «Динамо» в офіційному поєдинку. Третій м'яч. Це про тому, що за 6 матчів у складі Фенербахче він забив один. Розумієте, ось скільки вже матчів зіграв за «Динамо»? Сьогодні 102-й офіційний поєдинок проводить Олександр Караваєв. Що трається точно.